Прийшла сюди я не сама. Зі мною Лялечка прийшли, щоб зачіски зробили ви. Красунечки Барбі, ви потрапили саме на конкурс своєчасно, бо зараз я хотіла оголосити наступний конкурс, який називається «Міс Фантазія». Дівчата, давайте допоможемо лялькам Барбі зробити зачіски на нас. Допоможемо? Так. Ну, Лялечки, проходьте в нашу перукарню. Займайте свої почесні місця, а наші майструні зараз приймуться до роботи. Так, дівчатка, ідіть, обирайте собі лялечку, подивіться, які в них там є бантики, заколочки. І придумайте їм дуже красиву зачіску. Гілея, а ну ходімо до лялечка, тебе чекає. Чекає вона. Mama, daddy, Stella.
Візьміть отак своїх лялечок і зачісками готовими. Давайте ми станемо і заспіваємо про наших